Сергій Василюк, зараз до вас буде запитання. Те, що відбулося після потрапляння по Охматдиту, ну це в принципі зрозуміло, що люди, українці, були стривожені. Ми вже всяке бачили, але кожного разу це сприймається з абсолютною біллю і ненавистю до нашого ворога. Але почались дискусії в суспільстві про те, які насправді почали піднімати блогери, які мають великі аудиторії у соцмережах, про те, що з цим треба щось робити. Це треба якось вже закінчувати. Припинити, так. Ти мало не на умови Путіна. Це хіба мир на умовах Путіна, так це можна назвати. Але якщо читати коментарі людей, то там є багато тих, які теж десь так вважають, де готові підтримати те, що щось з цим треба робити. Інша справа, ну як я про це думаю, що можна робити з терористом, який вчиняє ось такі дії і не збирається зупинятися. Але як ви про це думаєте, що можете сказати українцям, які, можливо, і в нас є серед наших глядачів, які вважають, що це треба якось завершувати? Путін піднімає ставки і випробовує на міцність і Захід, і Україну. Але очікувати від перемир'я спокою – це наївно, тому що Путін розпочав цю війну, і, вочевидь, поки він не досягне своєї мети, то він і далі буде всіма методами намагатися упокорити Україну. Навіть якщо уявити якусь там утопію, що мені здається, все-таки правильно Зеленський сказав, що Путіна треба вбити. От, оце головне. І ворога треба вбивати. І Путін – це якраз головний ворог. От, інша справа, що, звичайно, це дуже складно зробити. Але йти на якесь замирення, я не уявляю собі цього. Тому що у них задача Україну зробити таким собі щонайменше сателітом, сателітом України, тобто Росії, перепрошую, щоб Україна втратила свою де-факто суверенність, самостійність. І все. Інша справа, що навпаки, після того, що зробив Путін, і наші керманичі мали би всебічно включити правовий режим воєнного стану, і вкотре це вже сигнал, щоб, наприклад, ми могли перелаштовувати наші стратегічні підприємства на користь Збройних сил, тому що у нас не вистачає снарядів, не вистачає патронів, не вистачає багато чого, і дронів тих самих не вистачає. Ну, це один з моментів, да? У нас до сих пір там в офшори уходять і надприбутки. Тобто одні сидять в окопах, а інші збагачуються тотально. Шикарні іномарки катаються по Львову, по Києву, а волонтери збирають по 30 гривень, скидаються на те, щоб хлопцям на пікап зібрати. Це ж абсурд. А західні країни, які, звичайно, є нашими союзниками, мали би активніше включатися в допомогу Україні. От такими спільними зусиллями, скажімо так, правильними реформами всередині нашої країни і плюс підтримка Заходу, ми можемо все ж таки, можливо, навіть і йти вперед черговим контрнаступом. Ну, а інакше це... От я нещодавно їхав... От якраз я ввечері відвідав Охматдит, тому що до того у мене не було можливості. Я захоплююсь нашими людьми, наскільки вони натхнені, скільки в них самопожертви. І потім я їхав додому, і водійка каже, от треба це закінчувати якимось чином. Я кажу, ну як закінчувати? Ви хочете віддати певну територію? Ну так у нас вже все вже... В Києві у таксистів це просто головний тренд. Навіть в соцмережах люди пишуть, що всі таксисти там тільки про це і говорять, що треба закінчувати. Ну, я її спокійно питаю, ну і що? Це ж було вже, як теж казав класик, так? Тобто після того, як захопили Дебальцево, у нас лінія фронту, будемо так казати, хоча на той час це говорили, що це ООС, там, але вона лишалась більш-менш стабільною. Що? Путіна це зупинило, щоб там не напасти на Україну?
Та ні, не зупинило. Ну, ми можемо зараз знову ж таки погодитись на нинішнє розмежування і сподіватися, що він на нас далі не буде нападати. Ну, це ж наївно, смішно, по-дитячому. Тобто він буде нападати, його мета не змінилась. А наша мета так само, ну правильно, і Віталій Портніков каже. Тобто у нас екзистенційна війна, тобто ми маємо або ми, або вони. Розумієте? Тому тут, ну... Пані Забужко про це писала. Один народ. Один, єдиний народ має лишитися. Або ми, або вони. Так вони це транслюють. У нас з'явилося посилання на карту. Пане Василюк, розкажіть, що це за збір, бо... Ви точно знаєте подробиці, ми протягом ефіру його показуємо, а наша аудиторія зможе долучитися. Так, шановне панство, я дуже дякую вам за запрошення на програму загалом. Це картка мого підрозділу аеророзвідки 130-го батальйону. Ми працюємо на Бахмутському напрямі, в тому числі і я. Зараз я знаходжуся у відрядженні. Це пов'язано з тим, що 13 липня, уже цієї суботи, я буду грати у Львові у львівській копальні кави. На 19 годину всіх запрошую. Там так само ми будемо збирати на дрони. І, звичайно, велике сподівання на наших глядачів, які так само можуть нам допомогти просто зараз, поповнити парк наших нічних і денних пташок, якими ми вистежуємо ворога, якими ми знищуємо ворога за рахунок скидів, яким ми допомагаємо нашій піхоті, якій інколи доводиться скидувати воду, харчі, які знаходяться в окопах в абсолютно нелюдських умовах інколи по кілька тижнів і немає іншого шансу, як, наприклад, там дійсно допомогти їм тими самими дронами. Робимо все можливе, щоб втримувати північну Донеччину від наступу ворога. Я щасливий, що як і торік, так і зараз я живу в Костянтинівці. Мені дуже вже стало рідним це місто. І я щасливий, що ми все ж таки тримаємо ворога по той бік каналу. Він захопив новий часик, він намагається подолати канал і захопити Часів Яр, але все ж таки поки що йому це не вдається. І умовно кажучи, життя жителів Костянтинівки, Дружківки, Краматорська і Слов'янська в умовній безпеці. І треба робити все можливе, щоб не було гірше, але, звичайно, щоб було краще.